Після скандального обвалу мосту на Окружній в мережі почали викладати фото інших шляхопроводів з дефектами. Ось, наприклад, інший міст на Окружній, що знаходиться неподалік повороту на 17-те кладовище. В дірки в покритті з легкістю пролазить нога, пишуть користувачі. А ось ще один міст – Роганський. Його ремонтують вже декілька років. У тій частині, де поставили попереджувальні знаки, дорогу звузили до однієї полоси, чим сильно уповільнили рух автівок, скаржаться водії. На світлофорі доводиться стояти до 2 хвилин. Он не доделан. Он еще не доремонтирован. По-моему, он уже, я не знаю, года 2, наверное, ремонтируется. Вот в таком, состоянии. В Украине 90% инфраструктуры изношенные, нуждаются в ремонте. Это практически все. Затянутый ремонт – это самая большая проблема. Головні проблеми ремонту мостів, на думку фахівця з кафедри мостів ХНАДУ, це відсутність фінансування і, головне, відсутність служби експлуатації, яка б мала проводити огляд та слідкувати за станом шляхопроводів. Аби закласти гроші до бюджету на ремонт того ж мосту, потрібно заздалегідь подати заявку, розробити програму та вибити гроші на ремонт. В той же час у програмі розвитку дорожнього комплексу Харківської області на 2012-2016 рік було сказано про наявність 38 дефектних мостів. А ось же у програмі на 2017 2020 роки про такі мости вже немає і згадки. Делаються частичні глобальні такі от ремонтні роботи, які вже невозможно відложити. А текущі і послідовні роботи ніхто не робить. Ті, які от дійсно вони дійшли до такого состояния, то на дорогі Мирихов-Павлоград виконуються ремонтні роботи, виконували дороги на Харків-Ахтирка. От іменно там, де робляться дороги, там, де ремонтуються мости. Про те, що гарний асфальт на мосту – це головне, подумали, мабуть, і в службі автомобільних доріг. Тож, у 2010 році під час проведення поточного ремонту проїзної частини поклали зверху новий шар асфальту, розповідає професор ХНАДУ. За висновками фахівців, товщина асфальту збільшилася на 20 см в порівнянні з проєктною. Зробили, уклали додаткові шари покриття зверху, і все. А це не тільки покращує, а погіршує роботу моста, тому що власна вага збільшується, значить менша доля залишається на сприйняття навантаження від транспорту. Якщо ми пишемо там 30 тонн, а дефекти не ліквідують, а тільки асфальт укладуть, так це може вже 30 і не пропустить, а тільки 28. Натомість САД запевнили, що буде проведена позачергова перевірка всіх штучних споруд, що знаходяться на балансі доріг державного значення. Їх аж 274. До 4-го стану це обмежено працездатні належить близько 30%, тобто більше 70 мостів. Ми визначаємо з цих шляхопроводів штучних споруд найбільш аварійні і щороку проводимо ремонт. Наприклад, у нас 4 аварійних штучних споруди на дорозі Мирихов-Лозова-Павлоград. Ну, на даний час, скажу, було вже. Ми їх в цьому році виконуємо. Минулий рік у нас був під питанням великим, це шляхопровід в Пісочині, де розв'язка Пісочинська, ми в минулому році виконали. До того ж, дороги і мости дійсно руйнують перевантажені вантажівки. В Україні діє заборона руху для автомобільного вантажного транспорту, вага якого перевищує 40 тонн на дорогах державного значення та 24 тонн на дорогах загального користування місцевого значення. За інформацією Укртрансбезпеки, на Харківщині наразі працює лише 15 майданчиків для контролю за вагою. Втім, і їх при бажанні можна об'їхати. Аліна Тюхай, Олександр Адамчук, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.